Ну що ж, хлопчики, дівчатка, я ж хочу, ви хочете трошки поспівати, правда? Що, влаштуємо караоке? А, ні, хоча караоке, це таке. Давайте поспіваємо разом. Пісню ви всі дуже добре знаєте, вона називається «Те, що бачиш». В місячному світі все можливо.
що це. Просто радується. А зараз ми з вами сфоткаємося, можна?